Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про економічні події, економічні питання, про гроші, корупцію, антикорупцію будемо говорити з гостем нашої студії. Це Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Владиславе, дякую, що ви до нас прийшли. Розпочнемо з того, з чого ми вже не один ефір розпочинали. Йдеться про антикорупційний суд, про обіцянки його створити. І вже зараз плюс-мінус визначилися з терміном безпосередньо до якого часу створять цей антикорупційний суд, що голова Верховної Ради Андрій Парубій з цього приводу сказав представникам МВФ. І як там на це відреагували, давайте перед розмовою послухаємо. Усі застереження і рекомендації Венеційської комісії, зокрема і щодо повноважень Міжнародної ради експертів, будуть імплементовані між першим і другим читанням. Законопроект про антикорупційний суд буде включено до порядку денного цієї сесії наприкінці лютого. Прогнозую, що його ухвалять до травня. Завдяки зусиллям уряду і парламенту ми бачимо, що економіка оживає і демонструє зростання на 2-3%. Робота далека від завершення, і Україна потребує більше інвестицій, внутрішніх та іноземних. Також важливими є закони щодо приватизації та ті, що спрямовані на боротьбу з корупцією. Крім цього, необхідно ухвалити закони, спрямовані на покращення бізнес-середовища в Україні. Саме зараз час починати продавати державні підприємства, що покращить ситуацію в економіці і покращить ситуацію з корупцією. Створення антикорупційного суду вважаю критично важливим доповненням до раніше створених НАБУ, САП і НАЗК. І окрім того, власне, про масштабну приватизацію, яка тут теж була згадана, ми про це, зокрема, поговоримо. Я лише хочу додати про те, що речник МВФ Джері Райс повідомив, що він поки що не може сказати про перспективи виділення чергового траншу для України. І, знову ж таки, пам'ятаємо, що виділення чергового траншу було пов'язане з історією про створення антикорупційного суду. Маємо зараз, не зовсім точну, але принаймні окреслену часову рамку до травня. Тобто, як говорити про прогнози? Тоді, коли вже безпосередньо буде це проголосовано, тоді йтиметься про виділення траншу? Чи коли вже безпосередньо у МВФ побачить, що мало для цього залишилося, і тоді з цього приводу розпочнеться робота? Стосовно антикорупційного суду, я хочу таке сказати, що Парубій, звичайно, він як голова Верховної Ради може внести в порядок денний, це в межах його повноважень і, скажімо так, але не більше того. По-друге, він сказав, що будуть враховані зауваження Венеційської комісії стосовно змісту і сутності закону, але як саме вони будуть враховані і того проєкту, який буде поданий на голосування, ще ніхто не бачив. Тому, відповідно, може виявитись, щоб знову не було імітації закону про антикорупційний суд, чого насправді побоюється МВФ. Тому що може бути закон прийнятий, але у тій редакції, якій він буде, він не покаже того, що цей антикорупційний суд буде мати незалежну процедуру призначення, дійсно на конкурсних засадах, дійсно, що туди потраплять до складу цього суду такі судді, які зможуть вершити антикорупційне правосуддя. І тому ви звернули увагу на те, що Парубій сказав, що буде поданий в порядок денний в кінці лютого, а буде прийнятий в травні. Тобто навіть він показує, що потрібно буде аж 3 місяці для того, щоб цей закон якось протягнути. Ми іншого слова не можемо тут вжити, протягнути через Верховну Раду. Буде перше читання, пізніше доопрацювання, знову ж таки якісь певні переговори і так далі, пізніше там друге читання. Хороший закон можуть прийняти в першому, в другому одразу, бо є політична воля і є хороший закон, який дійсно відображає ті вимоги, які ставляться до України, то можна прийняти його дуже швидко. Це досвід показує, що було багато таких випадків. Але насправді цей закон зачіпає величезні інтереси економічні, насправді, оскільки не все так чисто у нас у владі, і тому влада також має підготуватися і читати уважно цей закон, щоб, скажімо так, свої інтереси якось зберегти. Власне, хорошу річ ви сказали про те, що не має бути так, що створення антикорупційного суду просто заради створення антикорупційного суду. Заради галочки, так. Йдеться про якість, і щоб це не була галочка. І це один з таких спірних моментів, і з цього моменту
парламенту ще не знайшли такого консенсусу. Аби цей суд не був лише галочкою, повинні бути достойні кандидати, які працюватимуть у цьому суді. І знову ж таки йдеться про те, хто має мати ключову роль у затвердженні і виборі безпосередньо цих кандидатів. Довірити це, от мені цікава ваша думка, довірити це, як зрештою і вони пропонують нашим міжнародним партнерам та безпосередньо людям-донорам та донорам. Так. Чи, скажімо, тут можна говорити про те, що це є посягання на державний суверенітет, і хто-хто, а міжнародні партнери цим не мають займатися, самі будемо цим займатися? Ну, я вважаю, що враховувати думку, хорошу пораду міжнародних експертів не завадить у даному випадку. Але Україна спроможна і самостійно обрати цих суддів. Питання, мені здається, дещо в іншій площині. В тому, що, а хто буде цими суддями? От кандидатури на посади. Чи знайдуться такі люди в Україні, які зможуть взяти на всю відповідальність на все і вершити правосуддя дійсно, як цього вимагає, скажімо так, сучасний стан, корупційний стан економіки. І наскільки це дуже відповідальна робота і фахівців досвідчених, і, скажімо так, які, можна так сказати, навіть безстрашних, які зможуть взяти на себе цю відповідальність, складно буде знайти. Але крім того, теж йдеться і про вимоги до цих кандидатів, які за думкою деяких експертів, людей з громадських кіл, які проаналізували це, вони є завищеними. Тобто не так багато є кандидатів, які зрештою підходять під ці вимоги. Тут з'являється така теорія про те, що насправді ці вимоги були вже написані під конкретних людей, які вже є, умовно кажучи, заряджені для того, аби працювати у цьому новоствореному органі. Я не виключаю такого, що так і було. Можливо, тут варто було б ці вимоги знизити, але потім у процесі роботи цього суду побачити і внести корективи, і відповідним чином знайти все ж таки тих людей, які зможуть відповідально виконувати цю важливу функцію у суспільстві. Оскільки на сьогоднішній день це нове для України, ми таким проєктом ще не займалися, тому, відповідно, можна тут тільки здогадуватися, чи знайдуться такі люди, чи ні. А ота процедура, яка існує, вона по формальним вимогам, це ще нічого не означає. Якщо продовжувати тему позичених грошей, то я хочу зацитувати те, що написав прем'єр-міністр Володимир Гройсман у своєму Фейсбук, про те, що ми прийняли країну з 60 мільярдами боргу, йдеться про долари безпосередньо. А в листопаді 2017 року держборг України збільшився вже до понад 76 мільярдів. Перед ефіром ми з вами теж про це говорили. Читаючи цю цифру, я просто єдине, що бачу, що вона збільшилася. А як з точки зору ви професійної можете безпосередньо порівнювати ці цифри, наскільки вона є великою і з чим безпосередньо цю цифру треба або можна порівнювати? Для того, аби цей меседж прем'єр-міністра для себе зрозуміти. Тут треба розуміти як. Державний борг дійсно збільшився. Це пов'язано з тим, що Україна зараз перебуває в ситуації такій геополітичній, що ми втратили приблизно п'яту частину території, і відповідним чином економічної потужності, потенціалу і трудових ресурсів і всього іншого. Той борг, який існував до цього всього, і розраховували на те, що обслуговуватиме цей борг вся країна. Оскільки відбулося отаке стиснення, окупація Криму і окупація східних територій України, відповідним чином менша кількість економічного потенціалу використовується на обслуговування цього боргу і погашення. Україна, звичайно, перебуває в такій екстраординарній ситуації, яку вирішити дуже складно. Але насправді тут іще причина зростання боргу не тільки в тому, що ми не маємо, і відповідно виникли складнощі з фінансуванням такого ж бюджету державного і зведеного, оскільки фіскальна спроможність держави знизилась, менше людей, менше територій платить податки, а той же борг, який був, потрібно обслуговувати. І крім того, загальнодержавні функції, вся ця структура, вони залишилась, і їх потрібно якось утримувати. Розумієте? Тому, скажімо так, можна сказати так, за рахунок меншого потенціалу
ми виконуємо приблизно ті ж самі функції. Це одна із причин зростання боргу. Друга причина – це те, що упродовж оцього всього періоду довіра до України і впевненість суспільства, населення в тому, що вона збереже свій суверенітет, вони знаходилися в такому хиткому стані. І відбувалася втеча капіталу, пряма, неприхована втеча капіталу. Звичайно, хто як міг. Населення, ну, якби звичайні громадяни, як то кажуть, вони купували іноземну валюту. Виводили кошти, готівкові кошти. Олігархи, більш потужні економічні структури, вони виводили в офшорні зони. І таким чином перечекати цей складний час кожен хотів самостійно, покладаючись тільки на себе, а на державу, відповідно, ніхто не думав. Тому, відповідно, оці всі відпливи капіталу потрібно було чимось заміщати. І оці кошти, які зараз у нас в державному боргу, це перш за все для підтримки платіжного балансу. Платіжний баланс – це те, що коли Україна не має коштів для фінансування дефіциту зовнішньої торгівлі, обслуговування зовнішнього боргу, його потрібно чимось закривати. І тут нам на допомогу приходив Міжнародний валютний фонд, оскільки не було інших джерел. І оце зростання державного боргу пов'язано також із цим другим чинником – це необхідність утримати якось цю зовнішньоекономічну, скажімо так, підтримати платіжний баланс. Я хочу наголосити на тому, що винна, звичайно, і країна-агресор, винна і окупація, але винні також і усі люди, і бізнес, і всі інші, які не хотіли солідарно відреагувати на ці всі проблеми, а кожен вирішував свої проблеми самостійно і відповідним чином, врешті-решт, отримали те, що ми маємо на сьогодні. Це зростання державного боргу, а ті кошти, які виведені, вони, звичайно, не квапляться сюди повертатися. Ну і якщо чіпляючись за ваші слова про винних, ви сказали, і власне більшість тих українців та бізнесменів, про яких ви знову ж таки сказали, свого часу і зараз досі серед тих, хто винен, часто звучить прізвище Гонтарєва та Валерії Гонтарєвої. І знову ж таки, якщо повертатися до справ парламентських, то зараз останнім часом депутати мало працюють, і вони не встигають розглянути оці всі питання, які мають розглянути, а це, зокрема, одне з них важливих – це кадрове питання, це звільнення Валерії Гонтарєвої, це призначення нового керівника Національного банку України і, можливо, заслухають, не заслухають звіт безпосередньо пані Гонтарєвої. На вашу думку, наскільки ситуація є критична в тому сенсі, що вже негайно, скажімо, її треба звільняти, треба призначати нового очільника, зараз є виконувач обов'язків, але все ж таки офіційно це дещо змінює процедуру. І вже безпосередньо, як би ви могли оцінити кандидатуру Якова Смолія, якщо вам щось про це відомо? Зрештою, він очевидний претендент на те, аби очолити Національний банк. Давайте почнемо з останнього питання. Кандидатура Якова Смолія, мені здається, що це є величезний прогрес порівняно з Валерією Гонтарєвою, тому що вона не мала жодного досвіду роботи в банківській системі, є випадковою людиною у системі Центрального банку. Вона, скажімо так, я не хочу сказати, що є, якщо ми говоримо про відповідальність, є відповідальність політична і є відповідальність кримінальна. По паперах, по документах, можливо, вона вела більш-менш в рамках законодавства політику грошово-кредитну, монетарну. Але політика була не гнучкою. Оці інструменти, які застосовувалися формально. І це призвело, насправді, до дуже жалюгідних результатів, таких, як, наприклад, очищення банківської системи, яке відбулося. В чому воно полягало, це очищення? Воно полягало в тому, що було зруйновано, в принципі, банківська система. Половина банків була виведена з ринку і ліквідована. Якщо б це було очищення, то ті ресурси, які були в цих банках, вони повернулись в банківську систему. А ми спостерігаємо, що упродовж останніх 2 років банківська система завмерла. Тобто ресурсна база наша, грошова маса, вона не зростає. А якщо і зростає, то дуже-дуже повільно. І те, що було втрачено, якщо ми будемо рахувати в іноземній валюті, порахуємо ресурсна база, яка була на початок 2014 року, і порахуємо зараз, я можу вам сказати більш-менш впевнено, що це стиснення вдвічі. Тобто вдвічі ресурс було втрачено. Це можна вимірювати
одиничками, а десятками мільярдів доларів втраченого ресурсу. Тому непрофесійність, яка мала місце, навіть не непрофесійність, а просто, можливо, небажання творчо підійти до вирішення проблем. Відповідно до законодавства можна було ліквідувати ці банки, тимчасові адміністрації, але були і інші інструменти, які дозволяли, можливо, врятувати банки, можливо, об'єднувати, зливати, приєднувати до більш потужних банків. Але цим займатися ніхто не хотів. А вже в рамках цього всього відбувалися деякі речі, які тепер ми ще не розібралися остаточно. А це діяльність фонду гарантування вкладів. Це продаж майна банків, які ліквідуються. У цьому випадку, я не говорю, що там є якісь зловживання, але суспільство не знає, що там відбувається. Не прозора зовсім ситуація. Ніхто не оприлюднює ніяких даних стосовно того, в якому стані перебувають банки, які ліквідуються, що там є, чого немає. І, відповідно, виникає безліч питань. Прозорість така, вона допомогла б підвищити довіру до системи, але за це ніхто не дбає. І я думаю, що це є, скажімо так, не принципова позиція, але не бажання якось працювати відкрито, прозоро в даному випадку дуже чітко проглядається. Знаєте, є така альтернативна ще точка зору дехто з експертів, і інколи часто це відбувається, скажімо, там кулуарно, та хто часто буває теж за кордоном і спілкується з людьми, які наближені до ключових фігур наших міжнародних партнерів. Вони говорять про те, що насправді Валерією Гонтаревою на Заході дуже задоволені. І вони абсолютно по-іншому відгукуються про її роботу. І якщо навіть Валерія Гонтарева, коли вона перестане вже бути очільником Національного банку України, вона може продовжити свою кар'єру за кордоном, і там її розцінюють як дуже хорошого фахівця. А чому таке розмаїття думок? В Україні, скажімо, є певна консолідована одна думка, зокрема і в суспільства, якщо брати на загальному рівні. Я чую те, що ви говорите, а на Заході там вони якісь інші події розцінюють, аналізуючи роботу Гонтаревої, чи чогось, скажімо, не знають, чи під іншим кутом вони дивляться? Дивіться, на Заході оцінюється робота по формальним ознаках. Міжнародного валютного фонду, ося ця система, у них є такий орієнтир або завдання – очищення банківської системи, ліквідація поганих боргів, оздоровлення банківської системи. І вони, виходячи з цих формальних процедур, формальних ознак, вони бачать, що завдання виконано. Тобто погані банки десь ділися, але що далі з ними було, що було з ресурсами, які в цих банках були, і яким чином відбувався розрахунок з юридичними особами, які мали рахунки в цих банках, вони до цього не торкаються. Оце перша частина завдання зроблена, а далі вона не зроблена. Я приведу такий приклад. В Сполучених Штатах Америки у разі банкрутства середня статистична процент повернення кредиторам 80%. Тобто банкрутство, скажімо так, середньостатистичний випадок банкрутства дозволяє забрати 80% коштів кредиторам. Наша діяльність у цьому саме сегменті дорівнює нулю. Не було жодного випадку, щоб були повернуті кошти юридичним особам або вкладникам, які мали вклади більше 200 тисяч гривень з цих банків. Тому, відповідно, цим ніхто не цікавиться. Але це є фактом. У нас в Україні в цілому статистика банкрутства – це 13% повернення, по банківській системі – це 0. Це означає, що у цьому сегменті в рамках навіть діючого законодавства система працює гірше, ніж в цілому по країні. Хоча б 13% віддавали, хоча б юридична особа з мільйона гривень отримала 100 тисяч, які в неї були, а в неї отримано не копійки. Розумієте? І система працює в тому напрямку, щоб нічого не віддавати. А чому так відбувається? Тому що система побудована таким чином, що першочергове повернення коштів мають після тих вкладників, які до 200 тисяч що за рахунок фонду гарантування, сам фонд гарантування і Національний банк України. Тобто завдання стоїть яке? Розрахуватися з фондом гарантування Національним банком, а всі інші вкладники і юридичні особи, клієнти нікого не цікавлять. Тому черговість платежів неодноразово пропонувалось змінити черговість, поставити фонд гарантування Національного банку останніми, і тоді б вони працювали по-іншому.
поки що тут ставимо три крапки, додамо трішки інформації з приводу міністра фінансів та Олександра Данилюка. Знову ж таки, останнім часом вже тривалий час звучить інформація і припущення про те, що він може або піти у відставку, або його можуть звільнити. І, зокрема, сам Олександр Данилюк звернувся до окружного адмінсуду Києва з позовом до Головного управління Державної фіскальної служби України у Києві. Про це повідомляє прес-служба суду. Зазначається, що Данилюк просить суд визнати протиправними та скасувати накази Київського ДФС про проведення щодо нього документальної позапланової невиїзної перевірки, а також визнати незаконними дії щодо такої перевірки та перенесення строку її проведення. І крім того, міністр фінансів просить суд визнати протиправними і скасувати низку податкових повідомлень рішень, в тому числі рішення Державної фіскальної служби про результати розгляду скарги. І це судове засідання відбудеться 5 квітня, принаймні так повідомляється. Та я нагадаю, що це історія з тим, що це начебто не сплата податків міністром фінансів, та історія, яка вже стає політичною останнім часом. Бо я нагадаю, що 8 лютого 8 депутатів зареєстрували у Верховній Раді проект постанови, де пропонують визнати роботу Міністерства фінансів незадовільною і звільнити міністра фінансів Олександра Данилюка. А ще раніше, 21 грудня 2017 року, сам Данилюк звинуватив Генеральну прокуратуру у спробах перешкоджати розслідуванню щодо Приватбанку і виступив з вимогою відставки генерального прокурора Юрія Луценка. Пане Владиславе, чого тут більше? Справ навколо Міністерства фінансів чи фінансів самих? Чи більше тут, зрештою, політики? На вашу думку. Послухавши інформацію, я думаю, що тут більше політики, мені здається, тому що Міністерство фінансів визнавати незадовільною роботу особливих підстав я не бачу, тому що Міністерство фінансів в тих умовах, які на сьогоднішній день існують, працює, скажімо так, не гірше, ніж працювали попередні міністри. Особливо прогресу або якихось змін стосовно прозорості прийняття рішень і швидкості прийняття рішень, відповідності законодавству, не тільки формально, але також і не тільки букві закону, а й духу закону, тих реформ, які зараз проводяться прем'єр-міністром, можливо, не вистачає трохи, але визнавати незадовільно, я думаю, це є недоречно і не обґрунтовано. А стосовно цих суперечок стосовно несплати податків і ведення міністром фінансів, відповідно, я думаю, є підстави для того, щоб це розслідування проводилось, і без підстав нічого не буває. Я думаю, що тут. Але якщо ми подивимося на інших чиновників і депутатів, то, я думаю, такі підстави можуть виникнути до будь-кого. Тому ініціювати і розкручувати у засобах масової інформації і у політичній сфері оце питання, це відповідним чином, воно просто так не відбувається. Для того, щоб воно таким чином набувало, скажімо так, такого резонансу, і це, відповідно, хтось у цьому зацікавлений. Зрештою, це ж не перша інформація, не перше повідомлення, і такий конфлікт, не знаю, чи це особистісний, чи на рівні лише професійних обов'язків, між генеральним прокурором і міністром фінансів, коли йдеться про взаємні звинувачення, неабияка заява міністра фінансів про те, що генеральний прокурор перешкоджає розслідування щодо Приватбанку. Це може бути, знову ж таки, підставою для того, аби ці речі в медійному просторі, оці вкиди, вони з'являлися, і це може бути така компрометація самої постаті міністра фінансів. Перешкоджає яким чином? Порушення справи, тобто незадоволення виникає в тому, що слідство проходить повільно, чи в чому, що означає перешкоджає? Тобто це звинувачення, в нього не вкладається конкретний зміст, тому що коли є якесь звинувачення, треба сказати, якими діями не задоволений той же самий міністр фінансів. Тоді, я пам'ятаю, це було раніше, 21 грудня, міністр, він абсолютно уточнював, про що йдеться. А зараз для цього ефіру я взяла, скажімо, витяг цитату з того, що він тоді раніше казав. Якщо піднімати цю історію, то можна казати про те, що є конкретні претензії і конкретні звинувачення, якщо говорити про суть справи. Добре, тут поки що ставимо три крапки, маємо 5 хвилин, і хочу обговорити ще одну інформацію з вами. Інший міністр, його ініціатива, йдеться про міністра закордонних справ України, Павло Клімкін, пропонує фіксувати в
угодах із європейськими бізнесменами відповідальність за постачання продукції до анексованого Криму. Про це він сказав журналістам сьогодні у Німеччині на полях Мюнхенської конференції щодо безпеки. Далі я зацитую: «Я буду зустрічатися з шефом Siemens компанії. Хочу перевірити, як Siemens провів розслідування по турбінах, які у нього підступно покрали і поставили на територію окупованого Криму», повідомив міністр. «Ми працюємо зараз із Siemens і хочемо це зробити з іншими компаніями, щоб у кожному контракті було прописано відповідальність, якщо Росія намагається маніпулювати з такими постачаннями». На вашу думку, наскільки вигідно безпосередньо компаніям та такого рівня, аби в контрактах були прописані такі речі? Ви розумієте, я не бачу тут процедури. Це приватна справа компанії заключити контракт, відповідно, навіть із анексованим Кримом. І роблячи такі речі, компанії наражаються на ризик санкцій. І відповідно, якщо це стає відомо, а це стане відомо, вони готові піти на ризик. Тому я думаю так, якщо ці вигоди, які вони отримують від продажу товарів в окупованому Криму або співробітництва з компаніями, стосовно, наприклад, будівництва електростанцій, це є вже безпекова річ. Тобто будівництво електростанцій на окупованій території, це прямо загрожує економічним інтересам України, оскільки це посилює, скажімо, енергетичні потужності агресора на окупованому півострові. І тут це, скажімо, не те, що там постачання якоїсь там жувальної гумки або джинсів. Тому тут, відповідно, різні масштаби, скажімо так, порушень. Але знову ж таки, якщо вигідно і якщо вигода більша, ніж ті штрафні санкції, які будуть накладатися, це буде продовжуватися. А в контракти як це можна змусити приватні компанії вносити? Це може бути рекомендація, можливо, міністерства Німеччини, чи з ким він хотів домовлятися, стосовно того, щоб такі застереження були зроблені. Це лише тільки рекомендація, а дотримуватися її компанії не обов'язково повинні. І з іншого боку, можна собі припустити, що таких історій, як турбіни Siemens, там зрештою мали відбутися, я так розумію, внутрішні розслідування, начебто Siemens до цього не причетний, турбіни ці вкрали, пізніше певним чином їх використали. Та одна з історій, про яку ми дізналися, а з іншого боку, їх може бути набагато більше. Йдеться про те, що наш доступ до інформації в Криму, він є вкрай обмежений. Тому не знаю, чи можна зараз говорити про масштаби безпосередньо такої співпраці, скажімо, наших партнерів, співпраці безпосередньо з анексованої території. Я скажу так, дрібні угоди, про які ми говорили, можливо, це буде залишатись непоміченим. Але великі угоди, які будуть стосуватися ключових стратегічних речей, будуть відслідковуватися. І Держказначейство Сполучених Штатів, відповідно до санкційних списків. І ці компанії, які будуть займатися таким бізнесом, вони будуть притягнуті до відповідальності і отримують величезні штрафні санкції. І вони це усвідомлюють і знають. Тому, відповідно, якщо вони сказали, що ці турбіни вкрали, це, можливо, дійсно так і було. Бо я не думаю, що Siemens або будь-яка інша поважна компанія стала вдаватися до таких речей. Тому що там втрати будуть набагато більшими, ніж вигоди отримані. Скільки може бути прибуток? 30%, 25% від угоди. А штрафні санкції можуть накладатися в розмірі угоди. Тому тут можемо говорити про те, що все ж таки зацікавленість великих виробників транснаціональних корпорацій, які постачають інвестиційні товари на окуповані території, вона буде все ж таки дотримуватися цих санкцій і не займатися такими справами. І з іншого боку, якщо вас доповнити, то санкції – це не лише справа грошей, це справа іміджу і репутації, а інколи це набагато дорожче, ніж гроші. Я вам дякую за цю розмову. Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами теж під час ефіру. Залишайтеся з АТR і надалі.